Питання продажу на аукціоні майнового комплексу Палацу культури «Росава» і через рік не втратило актуальності. Активісти не полишають надію повернути втрачене майно громади, а новий власник тим часом облаштовує придбаний ПК мафами. Нагадаємо, що в минулому році лише за 14 мільйонів гривень було продано одним лотом об'єкти заводу «Росава». Те, що більше 70% акцій належало громаді, враховано не було. Подумали питання о том, що ДК «Шин РАІ» мы должны выставлены был на конкурс, мы должны были подать поучаствовать. Але нас просто-напросто обманули, сказали, что занимается это юридический отдел, и в итоге мы остались, город остался без такого объекта. Тож багато хто ставить під сумнів законність даної операції. Втім, міська влада залишилася бездіяльною у цьому питанні, а тому певні депутати та громадські активісти вирішили звернутися до президента. Втрата іменно Дому культури і всього всієї інфраструктури, яка рядом парку і того, тому це неприпустимо. Тому ми, громадськість, ми написали звернення до президента. Уже понад 3 місяці збираємо підписи, вже більше 10 000 зібрано підписів. Хочемо, щоб президент виступив суб'єктом подання до ДБР, щоб розслідували. Тут пряма бездіяльність влади. У 2012 році були передані акції 74% в громаду. Тобто воно наше, воно є наше. А як ми не можемо зрозуміти, як ми це втратили? Поки активісти шукають відповідь на дане питання та збирають підписи громадян, новий власник «Росави» хазяйнує наповну, наставивши навколо Палацу культури тимчасових споруд. Причому робить це без дозволу, кажуть у земельній комісії. Це грубе порушення. Перше, це протипожежна безпека. Ви представляєте, повністю вокруг, не дай Бог загоріться, а там знаходиться одновременно більше 1000 людей. Второй момент – это порушение земельного законодательства. Сессия, ни мы, депутаты, не надавали дозвел, ни на сервитут, ни на что не давали. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу через телевидение обратиться до инспекции благоустройства, обратиться до муниципальной варты негайно, это входит их обовязки, прекратить монтаж тимчасових споруд на данной земельной ділянці. Наразі громадські активісти за підтримки депутатів міської ради, які зацікавлені у поверненні майна «Росави» в комунальну власність, планують поїздку до Офісу президента, щоб подати звернення з підписами громадян. І подивимося на реакцію, як президент іменно вступиться за громаду. Все-таки він є гарант Конституції. Чи втрутиться глава держави у ситуацію з «Росавою» та чи призначить розслідування, з'ясується незабаром. А поки Палац культури продовжує обростати мафами, створюючи небезпеку для своїх же працівників.